Додому з чемпіонату Європи з пауерліфтингу повернулися краматорські спортсмени. Як пройшли змагання та що здобули, дізнавалися наші кореспонденти. На залізничному вокзалі з плакатами та прапорами на переможців чемпіонату Європи з пауерліфтингу чекають рідні та друзі. Першим з вагону виходить Олексій Бичков. Він у Чехії виборов 4 золоті медалі та встановив новий світовий рекорд у сумі триборства. Набрав 1130 кілограм. Можна сказати, вирвав зубами це золото. Ну, вийшло. Встав 412,5 кілограмів. Це не мій кращий результат в просіданнях. Але ну так вийшло. Будемо працювати далі. Потім жим лежачи, друга вправа. І в становій тягі теж без шансів. Зробив свою найкращу тягу, що дозволило зібрати суму рекорд світу новий. Потягнув 397,5 кілограмів. На цьому відео Європейської федерації з пауерліфтингу виступ Олексія Бичкова на чемпіонаті у Чехії. Є на кадрах і виступ вихованця Олексія Бичкова. На чемпіонаті Данило Ковальов встановив рекорд світу у жимі. По приїзду додому хлопець зізнається, зробити це було неважко. На чемпіонаті Європи в категорії Open Man я виступив вперше в категорії до 105 кілограм. Раніше виступав в категорії до 105 кілограм по юніорам. По суті, категорія нова, люди всі старі, тому по большому счету нічого не помінялось. Тяжело було, як звичайно. В присіданнях 400 кілограм, друге місце, жим лежа 307 кілограм, третє місце і сума. У першу категорію Open Man виступав і Андрій Шевченко. Він зайняв четверте місце у ваговій категорії понад 120 кілограмів. Спортсмен каже, результатом задоволений. Тяжело не было. Очень хорошо выступать на соревнованиях, когда выступаешь вместе с тренером. Мы в разных категориях, мы выступаем в один день. За себя вообще не переживаешь. Переживаешь за него. Я вернулся со своей лучшей суммой, с лучшим результатом, то на 67,5. До этого еще весь такое мнение покорялся. В приседаниях сработал хорошо. 417,5 тоже новый для меня вес. В жиме тоже 322,5 новый вес. Но вот тяга мне не покорилась. Загалом Європи Донецьку область у різних категоріях представляли 11 спортсменів. Троє дівчат, інші хлопчики, дорослі теж. Це представники міст Маріуполя, Дружківки, Мангушського району та міста Краматорська. Це традиційно ті міста і район, де активно розвивається пауерліфтинг. Є багато спортсменів і досягнення. До тренувань пауерліфтери повернуться вже завтра. Готуватимуться до чемпіонату України. Юлія Синельченко, Михайло Мураль. Новини на UA Донбас.